У Китаї, зокрема, там Global Times, фактично урядове таке англомовне видання, медіа, вийшло із публікації про думку якраз китайських спостерігачів і Пекіна про те, якими були вибори на Росії. Знаємо, що головний дипломат Китаю Лі Хуей після свого турне фактично очолив цих китайських спостерігачів на Росії. Ну і думка Китаю кардинально, полярно відрізняється від того, що говорять у Вашингтоні, у Брюсселі, у всіх західних цивілізованих демократичних країнах. Отже, російські президентські вибори, на думку китайської сторони, китайської влади, були демократичними, прозорими і чесними із дотриманням усіх електоральних принципів, процесів, без жодних визначених і зафіксованих ненормальностей, irregularities, як пише Global Times, ненормальностей, тобто фальсифікацій тощо. Ну, така от позиція якраз китайських дипломатів, ну і оточення Сі Цзіньпіня стосовно того, як Путіна переобрали. Зрештою, в Китаї так само надзвичайно демократичні партійні вибори, там дотримано усіх ліберально-демократичних процедур західних. Тут уже, звичайно, ми саркастично все це коментуємо. От чим Росія з Китаєм стають схожі, то це, звичайно, відсутність абсолютно вибору, абсолютно демократичних інституцій, опозиції, як такої. І от, звичайно, тут Путін імітує уже Китай по повній, хоча поки що він більше нагадує середньоазійські, скажімо так, режими Середньої Азії, Туркменістан, якийсь Таджикистан, Киргизстан тощо. Ну, принаймні, от такі відсотки йому намалювали на цих виборах, 87%, які свідчать про те, що режим абсолютно, скажімо так, не впевнений у підтримці воєнної лінії Путіна, агресивної лінії Путіна на захоплення чужих земель, на напад на сусідні країни. І якраз оці 20 плюс мільйонів вкинутих сфальсифікованих голосів, це якраз спроба зміцнити впевненість Путіна у собі і переконати усіх навколо, що в Росії іншої думки бути не може, аніж політика Кремля, аніж його політика і його агресивна спроба, власне, нагнути світ і уважати себе заставить. Тим часом, якраз лідер Китаю Сі Цзіньпінь, теж автократ, теж людина, яка без виборів очолює свою країну, поїде у Францію і здійснить всі свою першу закордонну поїздку до Європи, до Франції, зокрема, із часів ковіду, як пишуть от про це якраз Політіко, інші західні газети і журнали. І от якраз на початку травня планується поїздка Сі Цзіньпіня до Парижу, де він зустрінеться із президентом Франції Макроном. Пишуть також, що візит китайського лідера співпаде із 60-ю річницею відносин дипломатичних, встановлення дипломатичних відносин між Парижем і Пекіном. Зазначено у тексті «Політіко», що Китай прагне відновити зіпсовані відносини з Європою через безлімітне партнерство Сі Цзіньпіня із президентом Росії Путіним, незважаючи на війну в Україні. Абсурдний абсолютно пасаж, як можна відновлювати відносини з західним світом, з Європою, з Францією, через безлімітне партнерство з Путіним, ну, який є фактично ворогом Європи і вільного світу. Зрештою, як і Сі Цзіньпінь, який може трошки іншу риторику використовує, але природа, скажімо так, цих двох правителів абсолютно тотожна. Також пише це англомовне медіа, політико, про те, що настрій у Франції швидше за все буде порівняно урочистим, оскільки ювілейна така, скажімо так, подія, відносини, що вминає десятиліття чергове встановлення відносин між країнами. Ну і будуть говорити також про справи, про те, як протидіяти російській агресії, яка позиція Китаю щодо цього, як змінюється світова економіка і роль Китаю у цій світовій економіці. Ну, загалом, зрозумілі абсолютно теми. Крім того, пишуть про те, що і Олаф Шольц збирається всі зустрітися, але в квітні це буде, тобто навіть швидше до візиту
китайського лідера до Парижа, і відбудеться ця подія, ця зустріч у Китаї. Ну, принаймні, вона запланована на квітень. Отже, інтенсивніше починають говорити з Китаєм ключові європейські країни, ну і навіть очікується цей візит Сі до Парижа. Ну, але нас цікавить більше також участь, ймовірна участь Китаю у саміті миру в Швейцарії. Як ми знаємо, плануємо ми мирну конференцію щодо України у Швейцарії. Швейцарія виступає країною-господарем, яка буде приймати цю подію. І ось посол Китаю у Швейцарії Ван Шехтінг дав інтерв'ю місцевим ЗМІ. І якраз в газеті, з яка виходить у Цюриху, Neue Zürcher Zeitung, він прокоментував, що Китай уважно стежить за планами переговорів і розглядає ймовірність участі у цій так званій мирній конференції якраз у Швейцарії. Щоправда, позиція Китаю зрозуміла. Вони наполягають, що Росію теж треба запрошувати до переговорів, а Росія не запрошена на цю швейцарську конференцію.